Вінниця – місто, яке крок за кроком намагається довести всій Україні, що недаремно носить статус європейського. Місцеві чиновники щедро вкладають гроші у благоустрій парків, скверів та алей. Залучають інвесторів, які будують та оновлюють торгові центри. А тим часом старі хрущівки невпинно нагадують про свій вік і псують своїм похмурим виглядом європейську картину міста. Ці п'ятиповерхівки, які в народі називають хрущівками, планувалися як тимчасові будинки. Назва не хрущівки, а назва тимчасове житло, яке було розраховано на термін експлуатації до 25 років. Ще у післявоєнні роки Микита Хрущов підгледів ідею тимчасового житла у французів. Після Другої світової війни, коли були знищені під нож цілі міста, були так звані проекти тимчасового житла, які були розраховані на 25 років. Таке житло побачив Хрущов у Франції, і виникло таке поняття хрущівок. Ідея прижилася, і в країнах Радянського Союзу почали виростати цегляні та панельні п'ятиповерхівки, розраховані на експлуатацію не більше 50 чи навіть 25 років. Цегляні будинки, як правило, не менше 50 років, у них термін придатності. У панельних є різний вік, але він коротший, ніж 50 років. Самі, будемо говорити, самий короткий термін – це 25 років. Він давним-давно закінчився. Та попри те, що 25 давно минули, а в деяких і 50, в цих будинках і досі живуть люди. І місцями, кажуть експерти, не розраховані на довговічність будівлі, вже тріщать по швах. Кирпична кладка, будемо говорити, це кладка, яка робиться на цементних або звісткових розчинах, і вона більш надійна. А панельні будинки, вони з'єднуються за допомогою електрозварки. Оці панелі мають металічні закладні деталі, і вони між собою з'єднуються. І якість оцеї зварки якраз призводить до того, що термін скорочується. Тим часом жителі інших країн про таку проблему поступово забувають, бо їх тимчасові помешкання вже майже переобладнали та зміцнили. У цих затишних двориках другого за величиною міста Литви Каунаса саме закінчують оновлення 25 старих радянських будинків. Впізнати в них хрущовки тепер важкувато. Люди забили на сполох. Жити далі в хрущівках небезпечно. В цих будинках, яких ми називаємо хрущівки, і по тому подібних, проживати на сьогоднішній день неможливо. В Вінниці і також в Вінницькій області. Місцеві п'ятиповерхівки вже потребують капітального ремонту. Всі дома, як сталінки, як хрущовки, старі дома, вони підлежать капітальному ремонту. Говорити о тому, щоб проводити капітальний ремонт і відселяти людей, то є ні такого жилого фонду временного, щоб туди відселяти людей. І об этом відкрито говорить Вінницька городська рада. Опираючись на постанову Кабінету міністрів номер 572, люди переконані, що капітальний ремонт у хрущівках потрібно робити саме за кошти місцевого бюджету. Согласно постановлению Кабінету міністрів України номер 572, дату не помню, документ, якщо потрібно буде, я предоставлю. Согласно цього постановлення, колишній власник багатоквартирного житлового будинку, а саме виконавчі комітети міст і їм подобне, міст, районів, селищ, повинні прийняти участь в капітальному ремонту, тобто надати гроші. Але вінницькі чиновники визнавати, що термін придатності тимчасових будинків давно скінчився, не поспішають. На сьогоднішній день проведена інвентаризація. Всі житлові будинки, які є в місті Вінниці, вони якби в
подальшому можуть експлуатуватися, ніяких руйнацій конструктивних елементів немає. Срок корисного використання ще не прийшов. Тобто, в принципі, є по класу будівель, але вони ще можуть експлуатуватися там десятки років. Однак, якщо ж мешканці доведуть, що їхній будинок таки потребує капітального ремонту, місто готове допомогти на умовах співфінансування 70/30. Якщо вони збирають, наприклад, 30% коштів, ми із задоволенням додаємо 70% з міського бюджету і в рамках програми капітальних ремонтів робимо капітальний ремонт або покрівлі, або термомодернізуємо будинок і так далі. Програми, яка могла б повністю вирішити питання хрущівок у Вінниці, сьогодні ще не існує. Щодо якихось таких масштабних проєктів по типу, як я чув, в Москві є така дуже велика програма реновація чи якось так. Ну, звичайно, ми замислюємося над цими питаннями. Тож поки мешканцям тимчасових будинків залишається самостійно підтримувати власне житло до кращих часів, сподіваючись, що влада таки візьметься вирішувати проблему раніше, аніж станеться лихо. Людмила Левченко, Сергій Вишньовський, Народний контроль.